наступна інформація про відпочинок із присмаком криміналу. Наш режисер та оператор Євген Кришталь минулими вихідними знімав відео для свого тревел-блогу. У пошуках красивих кадрів та цікавих місць поїхав до Житомира. Під час зйомки краєвидів його квадрокоптер врізався у дерево та впав на чуже обістя. Євген кинувся на пошуки, а пробираючись крізь чагарі, натрапив на зламаний сейф. А в ньому стоси документів, печатки та гаманець із кредитними картками. Сразу вызвали полицию, диспетчеру я объяснил, где находится, что внутри. То есть диспетчер сказал, посмотрите, может там есть какие-то визитки, чтобы сразу определить хозяина этого сейфа. Мы нашли печати аудиторской фирмы, по интернету сразу пробили, нашел рабочие телефоны, звонил, никто не брал трубку. Ну, пока полиция приехала, то есть приехала патрульно-постовая служба, мы им передали все. Як ми з'ясували у житомирських правоохоронців, сейф викрали у суботу, 12 грудня, з офісного приміщення однієї із місцевих фірм. Окрім документів, у сейфі були й гроші. На них і полювали зловмисники. Поліцейські наразі розшукують крадіїв. Документи важливі для потерпілих там були знайдені. На даний час вони є речовими доказами у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 3 статті 185 крадіжка кримінального кодексу. Пізніше будуть передані безпосередньо потерпілих.